Готуємося до нового року. На проспекті Свободи вже встановили головну зелену красуню міста Лева. Звідки вона приїхала, скільки обійшлася місту, як виглядатиме та коли відбудеться офіційне відкриття, дізнавалися наші журналісти. Знайшли головну ялинку Львова цьогоріч не так уже й далеко. Просто під носом на території колишнього заводу «Кінескоп». Зрубати сріблясту красуню запропонували орендарі землі, на якій росло дерево, запевнили комунальники. Запропонували нам цю ялинку безкоштовно поставити в місті Львові. Так як вона росте, на тут неіснуючий резервуар стоїть, і він буде демонтовуватися, і шкода таку ялинку зрізати. Тому запропонували поставити нам її в центрі Львова. А от керівник фірми, яка орендує територію, запевняє, що із такою пропозицією до них звернулася саме міська влада. Місто звернулося. Там тому році зверталося, нам було жаль. Ну а зараз вже вирішили, що треба віддати. Вічно зелена красуня висотою понад 17 метрів, а вік її приблизно 50 років. Дісталося місту головне новорічне дерево знову безкоштовно. І це уже третій рік поспіль. Торік це був подарунок мешканки Яворівського району. А у 2017-му зелену красуню привезли із Брюховичів. Цього року витратити кошти доведеться лише на встановлення. У нас це обходиться десь приблизно до 60 тисяч гривень. Там і охорона входить, охорона ялинки, і монтаж, і демонтаж повністю загальна сума. Зрубали, привезли та вже встановили. Залишається лише прикрасити. Цьогоріч знову планують робити акцент на освітленні. Прикрашати ми будемо її минулорічною ілюмінацією, тому що минулорічна ілюмінація була в такому стилі класично, стриманому і водночас вишуканому європейському. Тому це такі світло-теплих кольорах, жовто-білих кольорах. Іграшок вішати ми не будемо. Тепло-жовтими вогниками засяє головна ялинка міста Лева традиційно 18 грудня о 18:00. Відкривати будемо традиційно із передачі Вифлеємського вогню пластом для територіальної громади міста Львова. А також ми ще підготували такий подарунок уже від Святого Миколая. Це буде святковий концерт від Соломії Чубай та Джалапіта ось тут на площі. Отож, усе в добрих традиціях Львова. Новинкою цьогоріч лише стануть два 8-метрові янголи, які стоятимуть на вулицях Галицькій та Сербській. Давид Берішвілі, Марічка Драбич, Володимир Студенний. Правда тут.